Галицький сирник – солодка спадщина, яку врятувала одна жінка. Є страви, які існують давно і скромно, а є ті, яким пощастило зустріти людину, котра розповіла про них усьому світу. Галицький, або як його частіше називають львівський сирник, якраз із таких. Він не мав одного автора, не народився в конкретну дату і не з'явився з чиєїсь геніальної ідеї. Він формувався повільно у галицьких кухнях під австрійською владою, у великодніх ритуалах, у записниках господинь, у кав'ярнях Львова і врешті-решт знайшов свою літописицю. Нею стала Дар'я Цвек, учителька біології, флейтистка, на думку радянської влади ще й у певному сенсі бандерівка і найбільша популяризаторка галицької кулінарної спадщини у 20 сторіччі. Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Проте почнімо від початку, від міста, де смаки ніколи не були однорідними. Львів як гастрономічне перехрестя. Важко уявити місто, в якому впродовж кількох сотень років одночасно жили австрійські кондитери, польські шляхтянки, єврейські крамарі, вірменські купці і українці. Але саме таким і був Львів, і такою була Галичина під владою Австрійської, а потім Австро-Угорської імперії. Гастрономічний результат цього змішання виявився винятковим. Кухня, яка не схожа ні на польську, ні на австрійську, ні на суто українську, а є якимось особливим сплавом усіх трьох. Австрійці принесли традицію кондитерства, тістечок і кав'ярень. Польська шляхта – любов до розкішних столів і тривалих застіль. Єврейські господині – кмітливість у роботі з доступними інгредієнтами і уміння зробити просте вишуканим. Українські галичани – прив'язаність до молочних продуктів, зокрема домашнього сиру, який у будь-якій галицькій оселі вважали продуктом першої необхідності. Саме на перетині цих традицій і виник сирник. Спочатку найімовірніше як великодня страва. Дослідники галицької кухні, зокрема Маріанна Душар, відома під псевдонімом пані Стефа, вважають, що галицький сирник у своїй ранній формі був прямим нащадком сирної паски. Великодній стіл у Галичині ніколи не був місцем для економії. Брали найкращий масний домашній сир, добірні яйця, якісне масло, родзинки, цукати, спеції. До паски ставилися як до святині, в неї вкладали найдорожче, що мали в коморі. З часом обрядовий контекст почав стиратися. Господині, які пекли сирні паски щороку, починали експериментувати. Прибирали хрест згори, змінювали форму, додавали нові інгредієнти, відкидали старі. Врешті вони створили десерт, який більше не мав символічного навантаження, зате зберіг усю розкіш оригіналу. Пишний, ароматний, із ніжною сирною масою і товстим шаром шоколадної глазурі згори. Коли саме на сирник почали додавати шоколадну помадку, точно невідомо. Дослідниця Душар припускає, що шоколад у Львові почав з'являтися на кондитерських столах у 19 сторіччі, завдяки австрійській традиції, яка до шоколаду ставилася з надзвичайною серйозністю. Вочевидь, хтось із галицьких господинь вирішив, що ніжна біла сирна маса потребує темного контрасту. І мала рацію. Так складався класичний силует страви. Ніжна, майже повітряна сирна середина і хрустка шоколадна скоринка, яка тріскає під ножем. То така Дар'я Цвек. Дар'я Яківна Цвек народилася 10 жовтня 1909 року у містечку Гримайлів. Тоді це було королівство Галичини і Володимирії, Австро-Угорської імперії, а нині Чортківський район Тернопільської області. Родина була інтелігентською. Батько Яків Маркевич служив інспектором Міністерства скарбу у Варшаві. Мати Юлія очолювала місцевий осередок Союзу українок. Дітей виховували серйозно, з гарними манерами, знанням мов, розумінням, що за стіл треба сідати з гідністю. Маленька Дарка супроводжувала батька на великосвітських прийомах у Варшаві і вже там починала розуміти, що їжа буває не просто ситною, а виразною, продуманою, значущою. Вдома тим часом вона записувала рецепти від мами і бабусі у спеціальні зошити з написом «Від мами, бабусі, тети». Це було в 4 класі школи. Ті дитячі нотатки згодом стали чудовим фундаментом для всіх її книжок. Після гімназії Дар'я вступила до педагогічного семінару Українського педагогічного товариства в Коломиї, грала в симфонічному
симфонічному оркестрі на флейті і скрипці, і згодом усе життя пишалася, що флейта найбільше виділяє жінку серед інших інструментів. Була пластункою, ходила в Карпати, мріяла про університет, але польська влада тоді неохоче брала українців до вищих навчальних закладів. Отож Дар'я стала вчителькою і пропрацювала у школі понад 35 років, викладаючи біологію. Кулінарія тим часом залишалася паралельною, але не менш серйозною справою. Вдома вона пекла торти і печиво на замовлення, проводила кулінарні курси при медичному інституті, провадила сімейну кулінарну рубрику на місцевому радіо. Чоловік Лев, викладач германістики в українській гімназії, завжди був поруч, допомагав у всьому. Потім прийшла радянська влада і разом із нею страх. 1946 рік. Радянські освободітелі виселяють подружжя Цвеків з квартири. Якийсь генерал або майор знайшов собі зручніше помешкання. Така доля спіткала тоді сотні галицьких родин. Лев Цвек, викладач-бандерівець за визначенням нової влади, опинився під постійним ризиком арешту. Дар'я добирала способів прогодувати сім'ю і залишатися на плаву. Допоміг кулінарний хист. Хтось попросив приготувати обід для партійної верхівки, і виявилося, що з найпростіших і найдоступніших продуктів Дар'я вміє робити страви, від яких усі шаленіють. Незабаром вона готувала офіційні обіди для посадовців, організовувала парадні банкети в ресторанах. Щоправда, за нею пильнували. Бандерівка на кухні – це завжди підозріло. Подейкують, що жодне застілля не починалося доти, доки господиня не куштувала всіх страв сама, передусім оточенням. Цей дивний статус, потрібна і підозрювана водночас, тривав роками, але саме він дав Дар'ї Цвек те, чого не мали тисячі інших галицьких господинь – час, можливість і привід систематизувати все, що вона знала про кухню. 1958 року подруга Дар'ї, відома письменниця Ірина Вільде, буквально взяла її за руку і відвела до директора видавництва. «Примусьте її писати книгу з кулінарії», – сказала Вільде. 1960 року вийшла перша книжка Дар'ї Цвек «Солодке печиво». Вона розійшлася блискавично. Була перевидана щонайменше 9 разів. Загальний наклад перевищив 1 мільйон примірників. Цифра фантастична, навіть за мірками СРСР. У чому крився секрет? По-перше, книжка вийшла українською мовою, у часи, коли знайти щось рідною мовою на кухонній полиці було справжній успіх. По-друге, рецепти в ній були не спрощеними, не радянськими. Вони зберігали смак старої Галичини з її якісним домашнім маслом, мигдалем, ромом, апельсинами, справжнім шоколадом і цукатами. Все те, чого в радянських магазинах майже не було. Книжку Цвек читали, мов подорож до іншого часу і простору. Потім вийшли до святкового столу, у будні та свята, для гостей і сім'ї, на добрий вечір, дітям і батькам. Загалом 7 кулінарних книг. Усі ілюстрації – авторство самої Дар'ї, яка трохи малювала. Фотографії сервірування столу теж її власні. Головною своєю роботою вона вважала енциклопедію галицької кухні, над якою працювала до останніх років, але ця книжка так і не вийшла. Дар'я Цвек прожила 95 років і померла в Івано-Франківську 2004 року. За рік до смерті отримала орден княгині Ольги 3-го ступеня. На одному з будинків міста, де вона жила, встановлена пам'ятна дошка. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Повернімося до сирника. У книжці до святкового столу Дар'я Цвек опублікувала свій рецепт галицького сирника, і саме він став каноном для кількох поколінь. Рецепт передбачає 800 грамів сиру, 350 грамів цукру, 150 грамів масла, 6 яєць, 3-4 варені картоплини, родзинки і цукати. Згори помадку з цукру, шоколаду і масла. Картопля в рецепті сирника – це інгредієнт, який дивує всіх, хто зустрічає його вперше. Та логіка тут бездоганна. Незначна кількість ретельно перетертої вареної картоплі робить сирну масу пружною і стабільною, не дає їй сісти під час випікання, надає характерної щільності без втрати ніжності. Цей прийом – одна з фірмових особливостей саме рецепту Цвек, якої немає в ранішніх варіантах страви. Дослідниця Маріанна Душар при цьому послідовно нагадує – Дар'я Цвек не придумала сирника. Вона зібрала найліпші народні рецепти, систематизувала їх, удосконалила і опублікувала для широкого загалу. Різниця між автором і популяризатором тут принципова, але популяризація, яку провадила Цвек, мала таке масштабне значення, що без неї сирник міг би так і залишитися локальною традицією кількох галицьких сімей і ніколи не стати символом цілого міста. Що робить галицький сирник особливим?
Той, хто очікує від галицького сирника чогось схожого на нью-йоркський чизкейк, буде здивований. Американська класика, щільна, вершкова, важка, з виразним смаком сиру. Галицький сирник геть про інше. Він ніжний, легший за свою зовнішність із характерною вологою серединою і легкою скоринкою на поверхні. Правильно приготований, він майже тане на піднебінні, не залишаючи важкості. Основа – домашній кисломолочний сир, бажано масний, не магазинний сирковий продукт, не рикота, не маскарпоне, а той самий галицький сир, який купують на ринку чи роблять удома. Його треба перетерти двічі крізь м'ясорубку чи пробити блендером до цілковитої однорідності. Жодної крупинки, жодної зернистості. Саме цей крок вирішує долю всієї страви. Жовтки і білки розділяють, жовтки збивають із цукром і маслом до пишної кремової маси, потім вводять сир. Поступово, ложка за ложкою. Ваніль, лимонна цедра, родзинки, попередньо замочені в ромі чи в апельсиновому соці і обкачені у крохмалі, щоб не осідали на дно. Збиті до піків білки вводять наприкінці, акуратно, рухами знизу до гори. Саме вони дають ту хмарну легкість, яка відрізняє правильний сирник від щільного пирога. Шоколадна глазур не опція, а потреба. Гарячий сирник одразу після виходу з духовки поливають тонким шаром розтопленого шоколаду з маслом і вершками чи класичною цукровою помадкою з шоколадом. Вона застигає рівним блискучим шаром і утворює ту саму хрустку шапочку, яка тріскає при першому розрізі. Контраст між темною гіркотою шоколаду і ніжною, ледь солодкуватою сирною масою – ключовий для смаку. Після глазурування сирник потрібно витримати в холодильнику кілька годин, а краще всю ніч. Смак складається саме під час відпочинку. Ванільний аромат поглиблюється, родзинки набухають, текстура стає рівномірнішою. Той, хто куштує сирник теплим, одразу після випікання фактично споживає незавершену страву. Зв'язок галицького сирника з Великоднем – це не просто данина традиції. Навіть сьогодні в Галичині до великодніх свят сирник печуть особливо ретельно, з найліпшим сиром і щедрішою рукою. У великодній версії частіше зустрічається варена картопля, саме для стабільності, яка потрібна при транспортуванні до церкви на освячення. І саме на великодньому столі сирник почувається найбільш на місці, поряд із пасками, крашанками, ковбасами. Ця традиція – один із тих прихованих зв'язків між святковим і буденним, які роблять галицьку кухню такою осмисленою. Страви тут не виникли самі собою. За кожною стоїть або обряд, або потреба, або чийсь кулінарний геній, зафіксований у пожовклому зошиті. Сьогодні галицький сирник – це обов'язковий пункт у меню майже кожної львівської кав'ярні. Варіації нескінченні, з чорницями чи з вишнями, з маком, із білим шоколадом, з грушею чи з персиком, із карамеллю, з апельсиновою цедрою замість лимонної. Є міні-сирники у порційних формочках для тих, хто хоче скуштувати. Кожен шеф вважає свій варіант найкращим, і часом так воно і є. Певні кав'ярні пропонують версії з 1970-х і 80-х, відновлені за сімейними рецептами. Інші експериментують, сміливо додаючи інгредієнти, про які Дар'я Цвек навряд чи думала. Та кістяк страви залишається незмінним. Є й думка, що саме галицький сирник став прабатьком американського чизкейку. Переселенці зі Східної Європи везли свої рецепти за океан, адаптували їх до місцевих продуктів, і зрештою з'явилася та сама нью-йоркська класика. Це лише гіпотеза, та не позбавлена логіки. Можна сказати, що Дар'я Цвек просто записала те, що і так існувало, проте насправді вона зробила набагато більше. У часи, коли радянська влада планомірно знищувала регіональні ідентичності, переводила все на загальносоюзний стандарт, замінювала локальні рецепти на уніфіковані норми, вона зберегла той пласт галицької кулінарної пам'яті, який інакше міг би просто зникнути. Її книжки виходили українською мовою в епоху тотального дефіциту українськомовного тексту на побутові теми. Вони описували продукти і страви, яких формально не було в радянських магазинах, тим самим нагадуючи читачам, що існує інший стандарт, інший смак, інша традиція. І водночас вони були практичними. Їх реально використовували на кухні, а не просто зберігали як музейний експонат. Традиція в'яже родину, казала Дар'я Цвек. Традиція в'яже сім'ю, державу. Є народи, що не мають традиції і позичають собі у других. Галицький сирник – це, мабуть, і найкраща ілюстрація до цих слів. Страва, яка з'явилася на перехресті культур, визріла у великодніх ритуалах, пережила 2 світові війни, радянську уніфікацію і дефіцит шоколаду, і дійшла до нас у тій формі, в якій її любила шалена кількість людей до нас.
І з вами вкотре була команда проєкту «Історія на тарілці», а в описі до відео ви знайдете посилання на усіх авторів, чиї відео ми використали для візуалізації цієї розповіді. Щиро дякуємо кожному з них і радимо підписатися. До нових зустрічей!